Так, і от чимало людей по соцмережах писали, куди ж подівся Кадиров. Так багато було ж його це відео, тікток, війська і так далі. А тут якось раптом так про нього майже нічого і не чути. Але є чутки, що глава Чечні хворий, у Кадирова проблеми з нирками, і саме тому він не був присутній на посланні Путіна до федеральних зборів. Про це писало видання «Більд», а згодом це підтвердили і джерела російського бізнесмена Леоніда Нєвзліна. Лікують Кадирова в Арабських Еміратах, це і пояснює часті його польоти до Дубаю. Коли глава Чечні повертається до Грозного, нефролог із Абу-Дабі приїжджає вже до нього. А от свіже відео із зустрічі з донецьким гауляйтером Пушиліним. Журналісти на пальці у Кадирова помітили пульсоксиметр. Прилад контролює пульс та рівень кисню у крові цілодобово. Це також може свідчити про те, що Кадиров дійсно серйозно хворий.